Привіт! Як завжди, з вами рубрика про моду та красу. Дивіться нас далі, ми починаємо! У сьогоднішній програмі ми будемо робити ваночку для наших нігтиків. Для цього нам потрібна тепла водичка в ваночці, морська сіль. Якщо у вас немає морської солі, ви можете взяти кухону, звичайно. Потім зволожимо ручки кремом та намащимо ще кутікулу маслом. У теплу водичку ми зараз будемо кидати морську сіль. А зараз буде Настя опускати свої пальчики у нашу ваночку. Запускай. Оп. Цей теж пальчик потрібно. У такій от ваночці Насті потрібно посидіти 10-15 хвилин. Поки Настіні пальчики зволожуються у нашій ваночці, дівчата можуть попліткувати. Буян. Да? А вчора Саша... Саша Степаненко. В романіді. Качок. Ага. Буян постриг ще. Аж Руслан у нас режисер. Руслан. Настюша, все, витягуй свої пальчики. Давай їх буду витирати. Оп. Після цього ми будемо зволожувати нашу кутікулу. Беремо маслика для кутікули та починаємо їх змащувати. Оп. І тепер ми ще зволожимо повністю наші ручки. Маленький масаж ручок. Закінчилася наша ранкова рубрика про моду та красу. Хочете бути гарними? Дивіться канал TV7+, ранкове шоу «Ранок на сніданок» та саму рубрику про моду та красу. Люблю, цілую, була з вами Арабієвська Анастасія.